З різними відтінками червоного та елементами чорного кольору представники Вереса урочисто презентують форму своєї молодіжної команди. Виступатиме команда Ю-19 у першій лізі чемпіонату України і складатиметься насамперед з вихованців Костопільського спортліцею та Рівненської спортшколи Верес. Головне завдання – якісна підготовка молоді. Це буде як плацдармом для наших дітей, які закінчують футбольні школи, там різні ліцеї. В цій команді ми їх збираємо, самих обдарованих, і завдання одне. Ми будемо робити завжди, спиратись на тільки на місцевих вихованців, це наше буде так пріоритетне завдання. Разом із молодими вересівцями у групі 2 першої ліги виступатимуть дві команди зі Львова, по одній з Івано-Франківська, Хмельницького, Новояворівська та Мукачевого. Перший суперник рівнян – львівський «Опір». Гості 81 хвилину чинили опір господарям, але Верес таки вирвав перемогу. Гол забив Владислав Гончар. Ми тільки зібралися, це другий день як команда разом. По ігрі, що можна сказати, можна так, що перша стартова, говорю, ігра, хлопці трошки хвилювалися, але нічого, дяка Богу, результат у нас зложився. Основний склад був у нас з Костопільського обласного ліцею, футболісти 99-го року народження, які, скажімо так, в цьому році тільки закінчили навчання. Гру наступного туру чемпіонату України у першій лізі молодь Вереса проведе вже наступної середи у Чернівцях проти команди «Спарта» Буковина. Роман Сверида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».